На цих кадрах ви бачите поєдинок у ваговій категорії 72 кілограми. Змагаються Богдан Тихоненко з Дніпра і Микита Політаєв з Київщини. З рахунком 9-1 у цій сутичці переміг спортсмен з Київщини. Ще молодий спортсмен, але дуже хорошу боротьбу показав. Я не вперше з ним зустрічаюся. Зустрічався і до цього. Дуже сильний суперник. Сьогодні так, а завтра все може змінитися. Богдан Тихоненко про поєдинок говорить так. Ми програли, тому що щось в партері не пішов на кат. У наступній сутичці цієї ж вагової категорії Іван Чмир із Закарпаття програв спортсмену з Криму, який зараз виступає за збірну команду Київщини Ірфану Мірзоєву. Кочергу зробив, в 2 бали зайшов. Витягнув, кинув, заробив 6 балів. І от відстояв сутичку. Іван Чмир із Закарпаття каже, боротьбою займається 9 років. Результат поєдинку прокоментував так. Поспішив, програв, буває. Не підготувався нормально до схватки. Головний суддя змагань Віталій Ліщинський розповів, як визначають переможців. Поєдинки відбуваються 6 хвилин, 2 періоди по 3 хвилини, 30 секунд перерви. І кількість балів набрана. Хто більше набрав балів, той переможе. Можна програти, але якщо той, кому ти програв, виходить в фінал, він тебе підтягує, і ти ще маєш можливість боротися за бронзову нагороду. Через карантинні обмеження змагання відбуваються без глядачів, каже організатор чемпіонату України в Тернополі Андрій Телебан. За його словами, фінальні сутички і нагородження переможців відбудуться завтра. Ці змагання – відбірковий етап на чемпіонат Європи. Тільки чемпіони мають право, перший критерій відбору – це чемпіон цієї України, їде на чемпіонат Європи. Потім після чемпіонату Європи, хто привозить медаль, ті вже будуть їхати на чемпіонат світу. Якщо медаль в ваговій категорії не буде взяна одним з учасників, то буде в місті Тернополі, ми ще будемо проводити турнір пам'яті Євгена Володимировича Ворка. І хто там стане чемпіоном, той поїде на чемпіонат світу. Як розповів Андрій Телебан, чемпіонат України з греко-римської боротьби проводять щороку. У Тернополі змагання такого рівня востаннє проводили 5 років тому. Тарас Бурак, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.